Вітаю, шановні колеги, вітаю студенти. Після 5 хвилин наші колеги, я так сподіваюся. Сьогодні у нас присвячена зустріч проведення асистентської практики на фізичному факультеті, перший курс магістратури. Ця практика буде проходити протягом 1 місяця і з відривом від навчання. Я Пахомова Ірина Миколаївна, доцент кафедри фізики кристалів, є, ну, скажімо так, організатором проведення цієї практики і таким ланцюжком з'єднання викладачів, кураторів груп і викладачів з інших факультетів, зараз з одного факультету психології, для того, щоб ця практика у нас відбулася максимально ефективно і усі студенти були отримали найвищий бал. Що стосується моментів, давайте я спочатку вам розкажу, як я бачу проходження цієї практики, а потім ми присвятимо час питанням. Добре, домовились, так? Тож, практика асистентська, вона буде проходити протягом місяця, і усі структурні елементи винесено в дистанційний курс. Зараз я в чатику скину посиланнячко на цей дистанційний курс. На жаль, викладачі, куратори, не було подано до служебної такої записки, і тільки студенти можуть приєднатися. На цей курс я нікого не можу приєднати або відписати. Цим займається безпосередньо центр електронного навчання. І всі питання по реєстрації можна з'ясувати безпосередньо з нашим керівником від цього центру пані Ольга. І я зараз скину в чатик її робочу пошту. Тобто, дивіться, ситуація наступна. Прошу вас зараз, якщо є така можливість, перевірити, чи є у вас половина групи вас не чує. Так, дивіться, я не знаю, в чому проблема. У мене були такі, я вела пари спочатку в Zoom, а потім перейшла на Google Meet. Я не знаю, в чому проблема. Половина мене чує, половина не чує. Я всі налаштування повмикала. В чому проблема? Не можу сказати. Все буде в запису. Зараз скоріш за все, просто у частини не при підключенні на цю конференцію не дає можливість підключити звук. Тому є такий момент, що звук взагалі не відіграється ні у вас, ні у нас. Я вас зараз чую. Скажіть, будь ласка, відео, куди ви скинете, щоб я можна скину було подивитися? На свій YouTube канал. А посилання? YouTube каналу? Так. Секундочку, зараз. Одну секунду. А я можу сказати, в чому може бути справа? Будь ласка, да, дуже рада. Будь ласка, хто на макбуках? Отаке буває. Люди на телефонах. Ну от, я думаю, що колісник Даніїл на макбуці, і він мені пише, нема звуку також. Ну, пытался перезайти. Я розумію. Я розумію, що таке може бути. Але ну, у нас таке було колись, коли я з макбуку спробувала зайти, і у студентів також. А потім все було нормально. Може, це Zoom винуватий, а не ми. О, вже 5 я чатів. Перевіряла всі налаштування, тому що я кажу, що таке було в начальний процес, і ми змінили систему. Це не ви, це може Zoom бути винуватий. Таке бувало. Ми вже стикалися з цим. Так, усі все почують, усі все побачать, всі моменти, які потрібно знати, всі дізнаються.
Ну, ось так намагаюся зробити максимально ефективно, щоб кожен зміг отримати інформацію, тож не хвилюйтеся. Навіть якщо зараз у вас проблеми, сьогодні або завтра запис буде і все ви дізнаєтеся. Тож, продовжуємо таким чином. Дивіться, у нас є дистанційний курс. Дистанційний курс на платформі Moodle. В цьому дистанційному курсі я зараз спробую поділитися екраном. Дивіться, асистентська практика, фізичний факультет. В цьому дистанційному курсі на першій сторінці керівники асистентської практики. І що головне? Головне, що два типи робіт буде перевіряти керівник від кафедри педагогіки Оксана Анатоліївна. Це доктор педагогічних наук, професор, я з нею зв'язалася. І ось її робоча пошта. І пані Оксана надала консультації, вона проводить консультації щопонеділка о 16:00 за цим посиланнячком. Посиланнячка активна, це на цих, так, приймаю студентів. Ви можете, я сподіваюся, що пані Оксана буде з нами і проведе свою частину вимог, які потрібно до роботи, але ми все з вами можемо і подивимося. Написала, що дуже слабенький зв'язочок інтернет зараз зраночку. Тож, прошу вас звернути увагу, що перевірка роботи триває 7 днів, місяць практики. І якщо ви в останній день практики надішлете ці всі роботи пані Оксані, то їй буде важко це все. Зараз прийму студентів. Ой, пані Оксана з нами. Пані Оксана, дуже раді вас бачити. Тож, дивіться, прошу вас порахувати час і надати роботи в ті терміни, які, щоб було час для перевірки ваших робіт. Які роботи перевіряє кафедра педагогіки? Це виховний захід 20 балів і психологічна характеристика одного студента або малої групи студентів. І ці два типи робіт виносяться по 20 балів. Плюс профорієнтаційна годинка 10 балів і 50 балів виносяться на останні всі моменти, які з вами проводить груповий керівник. Далі. Вимога до звіту і звітна документація. Ось тут написано, які документи потрібно зробити. Ви робите звіт про практику, де психологічна характеристика, виховний захід, що перевірений викладачем факультету психології. І ви надаєте фотографії перевірених цих робіт в систему Moodle. Тут написано, зараз я покажу. Щоденник практики, а далі вже і профорієнтаційну годинку, а далі вже керівник безпосередньо, ваш груповий керівник, дає вам необхідні завдання, які вам потрібно виконати. Тут є перелік тих завдань, які, ну, як правило, даються керівникам, але можуть бути зміни в залежності від вашого індивідуального плану. Наступне. Які форми звітних документів? Дивіться, ось тут, якщо ви натиснете, буде щоденник практики, ось тут буде звіт, а тут профорієнтаційна годинка, якщо ви оберете певний варіант. Зараз я студентів додам. Що значить певний варіант? Зараз покажу. Ось на початку ми маємо керівники, вимоги, форми документів, все активно. Будь ласка, зайдіть по цьому посиланню, яке я скинула в чатик, і спробуйте побачити всі ці документи. Так, пані Оксана не може приєднатися. Добре, далі. Далі, ну, це методичні рекомендації певні. Перше, дивіться, секція 1.
Психологічна характеристика студента або малої групи. Усі вимоги, я думаю, як зробити тавчанок. Не знаю, чому немає звуку. Всі налаштування зроблені, ми вже обговорили це питаннячко. Запис буде на YouTube-каналі. І якщо у вас є якась група Telegram, наприклад, да, у багатьох немає. Не можу відповісти на це питання. Скажіть мені, можливо, да, теж так думаю. Відео буде. І так, загубила. Вас не чути. І пані Оксана теж мене не чує. Добре. Ну, не добре, але продовжуємо. Завдання 1. Дивимося. Ознайомитися з методичними рекомендаціями щодо написання психологічної характеристики студента або малої групи. Я думаю, пані Оксана вам надасть ці необхідні матеріали. Написати психологічну характеристику студента або малої групи. Ви обираєте або те, або те. Сфотографувати титульну сторінку психологічної характеристики з оцінкою викладача факультету і прислати цей файл в цю систему Moodle. Так, але я не знаю, чому не чутно мене, правда. Друге завдання – це виховний захід або кураторська година, теж самісіньке. Тобто викладач кафедри педагогіки факультету психології перевіряє, максимальна оцінка 20 балів за кожний тип завдання, і ви надсилаєте фотографію перевіреної роботи з оцінкою. В якому вигляді, як буде зручно викладачу, будь-які ці фотографії зараховуються. Вибачте, що немає звука, але не знаю, як допомогти в цьому питанні. Далі про орієнтаційну годину. Дивіться, профорієнтаційна година, щось в мене два четвертих варіанти, добре, це 5 варіантів. Що можна обрати? Можна, перше, заповнення анкети за певною формою, форма надається. Це людина, яка планує вступати на фізичний факультет або розглядає як одну з опцій пов'язувати своє життя з фізикою. Якщо таких немає, у вас знайомих або ви не знаєте таких людей, то можна зняти невеличке відео на тему, чому я обрав фізичний факультет. Моя історія – це до 5 хвилин відео, 1-2 хвилинки з вашим обличчям, без вашого обличчя, це як вам буде до вподоби, і завантажити посилання на відео на Google Диск, а посилання надати тут в звіті. Або написати публікацію в соціальних мережах «Я і мій вибір фізичний факультет Каразінського університету». Або провести зі студентами перших-других курсів зустріч на тему «Моя кафедра найкраща». Або п'ятий варіант – запропонувати і провести власний захід для популяризації навчання на фізичному факультеті. Це все входить в профорієнтаційну годинку, яка буде розрахована, і звіт, фотозвіт або у довільному порядку, або скріншот публікації, або посилання на відео, ви надаєте, що ця робота була виконана. Ну, далі вже проходить не безпосередньо повністю практика, яку вже підтримують групові керівники кафедри, і ви надаєте наприкінці звіта. Звіт – це 2 сторінки, і ці 2 сторінки, вони в переліку документів, друга строчка курсу. Я вам показувала от щоденник практики та звіт. Щоденник практики зберігається на кафедрі, ви його не фотографуєте. Виконати заплановану роботу за індивідуальним планом, узгодженим з груповим керівником, і після цього заповнити бланк звіту і сфотографувати одну і іншу і другу сторінку цього звіту. Якщо це все виконано, то я в системі Moodle проставляю, що у вас такі-такі бали, і система дає, що ви все здали вчасно. Ось такі
Любого згаджета заходишся, одно нема звуку. Потрібно мені змінювати свій гаджет. А давно ви оновлювали Zoom? Отаке влітку Я його минулому було. взагалі не оновлювала. Можливо, А, ну в цьому, може, і справа. Бо був такий глюк вибачте. колись. Да, я перейшла повністю на Google Meet. Ну, Так можна було в Google Meet зробити. Да, можливо. Так. Тож, ось такі моменти. Дивіться, місяць. У нас немає навчання. Блоки прописані в дистанційному курсі, документи, види документів в дистанційному курсі. І ось така організація роботи, що ми пропонуємо. Якщо я щось забула сказати, будь ласка, питаннячка, будь ласка. Що потрібно ще? Доброго дня. У мене питання. А контакти з кафедрою педагогіки і психології? У нас буде тільки один викладач, який перевіряє і виховний захід, і психологічну характеристику. Зараз я вам покажу. Дивіться, якщо ми заходимо керівники асистентської практики, то ми бачимо керівник від кафедри педагогіки Оксана Анатоліївна, доктор педагогічних наук, часи консультації, щопонеділка, 16:00, ось посилання Zoom. Ось її пошта, яка активна, і можна вести переписку. Так? Чи бачите? Підкажіть, будь ласка. Бачу, але ж треба зафіксувати. Добре, добре. Це все. А чому в чат не кинути ці контакти? Добре, давайте. Давайте. Чому ми повинні з екрану малювати? Ні, не потрібно малювати. Це ж інформація для студентів. Добре, зараз скинемо в чатик. Хто не чує, хто не може. Да. До речі, в Moodle воно все є, тільки викладачі не бачать цього. Тільки за допомогою студентів. Ми вже заходили зі студентами. Зараз все скинемо. Будь ласочка, все є. Так, добре. Які ще питаннячка? Ми вже до питань перейшли, можна питання ставити? Гаразд. Отут всі матеріали, вони там з чимось пов'язані, вони там пов'язані, я бачу, психологічний опис студента. Якого студента? Кого нам описувати? Де, на чому базувати матеріали? Просто я б так само міг зараз зайти просто прочитати сайт, я б так само нічого не поняв. Є понеділок, час консультації, є посилання Zoom, і все, що стосується виховного заходу і психологічної характеристики або малої групи, або студента, ви консультуєтесь безпосередньо з фахівцем кафедри педагогіки. О 16:00, гаразд. Психологічної говорити факультету. Зі спеціальною людиною. Так, Добре, так, добре. Дякую. Можна питання? Так. Тобто, а якщо не виходить о 16:00 ні в один понеділок під'єднатися? Добре. Тоді тільки електронна пошта? Так, пишете на пошту і з'ясуєте це питаннячко. А ще краще зі студентами, які на 6-му курсі зараз, поспілкуватися, вони вам зразки скинуть. Як це було? І тут, Ірина Миколаївна, у вас були зразки колись? Ви надавали їх раніше. Ми, як це, академічна доброчесність, і ми... А, ну да, яга. Якщо воно написано, то буде доброчесність. Так.
Так, які ще у нас питання? Чи зрозуміло? Є ще тут залікове заняття і залік окремо, секція 4 та 5. Чому воно окремо? Це тільки дві сторінки, вони викладені фотографії з двох сторінок звіта. Одна сторінка – це одне завдання. Дивіться, ви в системі Moodle не звітуєте безпосередньо про проведення всього. Мені потрібно просто результат як керівнику факультету. Все ви звіти надаєте своєму груповому керівнику. І конспекти, ну все, що вам буде прописано в індивідуальному плані, це груповий керівник надасть вам безпосередньо завдання. Я не можу сказати, які ви будете виконувати завдання. Але потім ви це все систематизуєте, заповнюєте один бланк, звіт. І вже цей бланк ви фотографуєте одну сторінку завдання 4 і другу сторінку завдання 5. І там написано кінцева оцінка. І по цієї кінцевої оцінці ця оцінка і буде відігравати найголовнішу роль для формування мого звіту на фізичному факультеті. Тобто, щоб почати по факту щось робити, нам треба зв'язатись з головами груп, які тут Так, виділені, і з педагогічним керівником. з куратором групи і з Ну, з викладачем куратором. з факультету психології. Так. Все, зрозуміло, дякую. Так, пані Оксана мене не чує, в неї така ж проблема, можливо. Ну, не можу я. Зараз нічого змінювати не буду, все буде в запису і можна буде подивитися. Чекаю ваше запитання. Питання про контакти керівників. Що ж до теоретики? У нас є група в Телеграм, там будемо спілкуватись, наприклад. Я думаю, що ви зможете знайти. Чи потрібно нам створювати групу? Кафедра фізики твердого тіла теж в чаті, і ми зараз зустрічаємося в Зумі Супер. після конференції. Дуже рада вас чути, Олега Григорівна. Супер. Ірина Миколаївна, і там ще ФО53 невірно вказано. Там зараз буде у нас два групових керівники: це я і Олексій Юрійович Врагов. А там Якщо з ви мені минулого року напишете. залишився Якщо ви мені Теслиця. напишете, ну просто кафедра не надала таку інформацію, залишила те, У що. нас також є група в Телеграмі, і ми після зустрічі з вами ще окремо зустрінемося, все обговоримо. Добре, якщо напишете мені, я все зміню в дистанційному курсі інформацію. Так. Добре, дякую. Дуже добре. Ну, якщо питань вже не залишилося, я можу сказати, що ми плідно попрацювали. Я дуже рада бачити таку активність, що багато викладачів приєдналися, що у нас так небагато залишилося питань по початку цієї асистентської практики. Я бажаю всім плідної роботи, бажаю, щоб були найвищі бали і тримаємося, бережемо себе, бережемо. Да. Ну, і до перемоги. Всього, всього, всього. Да, до перемоги, до перемоги. У нас в Харкові давно вже перемога. Університет працює, вікна повставляли де-інде, а десь і фанера стоїть, ну нічого. Да, дуже. Є опалення, є всі служби працюють. Так що, будь ласка, приїздіть. Якщо б ще не бомбили. Та яка ж ймовірність, не така вже й велика. Харків великий, а бомба маленька, так що нічого, працюємо. Ну, тоді ми завершуємо конференцію. Я дуже вдячна вам за те, що ви приєдналися, і бажаю нам плідної роботи. Всього найкращого. Ірина Миколаївна, на все добре. На все добре. Дякуємо, до побачення. До побачення.